Доброго дня всім вам. Дякую, що ви з'єдналися з моїм каналом. Якщо не з'єдналися ще, то включіть. Я сьогодні планую провести медитацію. І цю медитацію ми будемо проводити для розширення вашого серця, розширення любові. Що ви дійсно це відчули. Мені це потрібно сьогодні, і я думав, я постараюся так само дозволити, щоб і вам це получилось, і щоб ви це відчули. То якщо ви з'єдналися до мого каналу, то просто напишіть, що ви тут, щоб я знав, хто в моїй команді тут, в цій групі. Останніми тижнями я проводив платні такі групові медитації. Це дозволяє, щоб ви були разом у таких платних медитаціях, які дозволять, щоб ви безпосередньо зі мною співпрацювали. Ця медитація така, як би сказати, загальна для усіх. Може, є люди, які не можуть дозволити $10, щоб з'єднатися з нами у такій груповій медитації. Це для вас. Щоб ви відчули цю силу і щоб ви відчули наприклад, розширення вашої любові. То напишіть так само, якщо ви тут є, що ви тут є, щоб я знав, хто тут є в групі. Прошу так само напишіть, звідки ви є, щоб я зрозумів, наприклад, як далеко моя медитація розширюється і кому воно допомагає. То вчора хотів розказати, що я був тут у Манітобі, один чоловік помер, він був музикантом, він був член української громади тут у Вінніпегу, Манітобі. І декілька років тому він з групою почали говорити, чому нема олімпійської команди у хокей з України. І вони, це канадці українського походження, почали про це говорити і зрозуміли, що в Україні нема досить практики і вчення хокеїстів. І вони тоді сказали, треба щось робити. Може, наприклад, ми зможемо посилати на Україну хокейні оці прилади для дітей, таке подібне. І з часу формування, він був фундатор цієї організації, то вони вже понад $3 мільйони хокейних приладів вислали на Україну. І зорганізували помогли їм зорганізувати понад 12 хурт по цілій Україні, щоб займалися хокеєм. То я хочу підкреслити, це було для мене цікаво, і приємно, що так канадські українського походження допомагають. І під час цієї війни ми так само всі стараємося, допомагаємо, молимося, медитуємо і стараємося вам, ті, які знаходяться в Україні або поза межах, допомогти вам. Так. То дякую, Айрис, що ви з'єдналися, і Тетяна, і Линда у цій нашій групі. І я відносно новин, які з України, то це, що Україна пережила в цьому тижні, цю історію, специфічно Київ, і ціла Україна, бо оце бомби, які і кинджали, і всі шахіди, і таке подібне, які були послані Україні від нашого хорошого в крапках, друга, старшого брата, москаля. Я думаю, це залишиться в нашій пам'яті, в історії, у майбутніх очікувань, наприклад, хто це є Росія, хто це є москаль і яку вони повагу мають до українців. Але українці показали цілому світу, що якщо ви дасте нам техніку, ми маємо можливості, ми маємо інтелектуальний капітал, ресурси, які будемо показувати цілому світу, що не так, як ви думали, що Патріот може збивати 80% ракет. Ми будемо збивати приблизно 100% ракет. І я думаю, що зараз американські військові аналітики і все дивляться на це і думають, як це можливо? Вони набагато краще керують цими системами, ніж ми навіть і думали, ніж наші надпрацьовані працівники можуть.
І це є молодець, це показник цілому світові, що Україна є спроможна, а українці можуть з'єднатися, можуть зробити щось. І вчора хороші новини знову прийшли від Японії, де Байден, американці дозволяють, щоб F-16, оці літаки, були дані українцям. Ну, і я навіть подивився, наприклад, на інформації, було цікаво, що вони кажуть, що українські льотчики забере їм не 18 місяців, щоб навчитися на літаках, а приблизно 4. Я думаю, що вони навіть і швидше навчуться, ніж 4, може десь 2, 2,5. Тому що у пророцтві оці, де я бачу відносно контрнаступу, я бачу, як літаки приходять з Америки, але вони приходили трохи пізніше, ніж оцей контрнаступ почався. Ну і, може, ви догадалися, що таке буде, але воно було приємно, коли ви бачите це в такому глибокому підсвідомому стані. То дякую всі, що з'єдналися. Я тут довго не буду говорити так наперед. Я хочу сказати, що все, що ви пережили, це ви маєте так само зрозуміти, що ви маєте вчитися, як заспокоїти себе. Бо це нелегко. Як заспокоїти себе відносно авіаудари, оці звуки, що ви маєте, оці, як би сказати, звуки тривоги, таке подібно, як заспокоїти. І тоді так само в мене відчуття відносно любов. Як переживають ваші родичі, друзі, усе, які стосунки ви маєте між ними, як ми маємо розширювати цю любов. І я хотів, моя велика просьба, чи як питання, є прохання, є, щоб більше ця любов почала розширюватися, щоб любов була дійсно така сильна, привітлива, щоб ми один одного могли зрозуміти і більше співпрацювати. Так само новини в Україні походять від того, що знову корупціонери знову проводять, судді знову хабарі беруть, так як завжди. І ви не можете будувати суспільство без законів. Якщо найголовніший суддя країни хабарник, то що це значить для цілого правової системи України? Це найгірший показник, ознаки, як би сказати, ну це я б сказав, найкращий показник країни, яка не буде просуватися економічно, коли головний суддя є хабарник. Тому що то значить, що закони є продажні. Якщо закони продажні, то інвестицій не буде в Україні. І це все посприяє. То людям треба мінятися. Людям треба мінятися, одинокий спосіб мінятися є. Ми маємо достукатися до кожного, розвивати їхні духовні сили, розвивати їхні серця і зрозуміти, що вже давайте зупинимося оце хабарництво, давайте починати працювати один одним із поваги, любов'ю. То зараз я незабаром за 5 хвилин, може, почну цю медитацію. Якщо ви ніколи не робили мої медитації не є медитації із звуком, або ом, або, наприклад, як в Римо-католицької громади люди моляться із оце, якби, молитовними, я забув, як вони називаються, prayer beads. Мої медитації не є мантра, мої медитації є духовні подорожі. І я не знаю специфічно спочатку, куди ми будемо йти. Сьогодні думка прийшла, і я навіть часом не готуюся до медитації навіть цілий тиждень, часом воно так спонукається, і в цьому тижні я не мав натхнення, чи ніхто до мене не приходив і сказав, так, ми маємо медитувати специфічно з вами. А прийшло таке натхнення, що просто сьогодні було, давайте відкриємо ваші серця, давайте похоїмо ваші серця, розширюємо ваші серця. І що це значить, коли ви розширюєте ваші серця? І сказати правду, я сам не зрозумію це повністю. Я сам не знаю, що це таке є розширювати ці серця. І це для мене є така цікавість, чому я цим займаюся. Бо
я не знаю, що духовні майстри мають мені показати. Останній раз, якщо ви чули, ми мали таку медитацію, де Метатрон прийшов і розбив кубу. І це сталося на моїй медитації. Це було просто чудо. Це таке, я тоді перевіряв з іншими людьми, екстрасенсами, духовними майстрами, і дійсно це було, і це розвіялося по як би сказати, по цілому всесвіту. І це було в нашій медитації, де я був свідок цієї роботи. Якщо ці медитації, я хочу вам підтвердити, якщо ці медитації вам допомагають, там же є кнопка маленька і членство. Ви можете просто дати мене велику подяку. Що це значить велика подяка? Ну, якщо ви відчули якесь легшення, це помогло вам і все, просто дозвольте і дайте якусь донат. Тому що це дозволяє, щоб я оплачував, наприклад, моїй українській команді, що вони розвивали цей канал. А їм треба гроші, щоб вони оплатили за цей час. Вони це не роблять добровільно, вони роблять це їхня робота, я цю роботу поважаю. А без ваших донатів я нічого не можу робити. Я не є фахівець по оцих фільмах, я не є фахівець у приготовленні оцих матеріалів, я є фахівець у контенті, але щоб контент виходив, то мені потрібна підтримка. То прошу, з'єднайтеся як члени мого каналу. Тут на YouTube ви можете просто кликнути і бути членом моєї групи. Коли ви будете членом моєї групи, то я специфічно буду з вами співпрацювати. Я навчу вас, як розвивати вашу медитацію, навчу вас, як розвивати ваше серце, навчу, як більше заходити у ці духовні царства. Навіть мій едитор розказував, каже: Тарас, ти не повіриш, але за цей час, що ми займаємося цими медитаціями, що я займаюся, я згубив вагу. Кажу: скільки ти згубив вагу? Він каже: ну, приблизно 12 кілограм чи 15 кілограм десь так ваги, що він згубив. Тільки роблячи медитацію. Він каже: я так само йду в спортзал і все, але це мене так скільки заспокоїло, що вага почала злізати і дуже швидко. То я хочу це підкреслити. Я раджу вам, якщо ви маєте проблеми з нервами, проблеми з вагою, таке подібне, ці медитації дійсно допомагають, і ви можете навіть і не зрозуміти, як вони допомагають. То прошу, може на кінець навіть і медитації, якщо вам помогло це, дайте маленький донат, це показує нам, що наша робота ціниться, так? Бо це дозволяє, щоб ми так само розвивали цей продукт, інвестували знову у продовження цього продукту. Так само готую знову курс для минувших життів, щоб стрибати у минулі життя. Якщо це вас цікавить, прошу знову, напишіть мені, скажіть, коли цей курс починається, це спонукає, щоб я зібрав цю групу і швиденько почав її. То дякую знову за вашу тримку. І останнє є, коли ми йдемо в медитації, ми будемо просто, я раджу, щоб ви це не робили сидячи, щоб ви лягли, ви можете лягти на ліжко, на дивані, щоб вам було приємно. А так само виключіть ваші телефони, щоб вони не дзвонили. Просто поставте, щоб воно не дзвонило вам. Добре? І тут ще хтось мені написав на телефоні, то я так швиденько, так, вони, щоб їм сказати, що ми тут є, то просто візьміть це, напишіть, і так само я хочу вам сказати, щоб не дозволяли до кого, щоб якась собачка, чи кіт, чи сів на вас і все. Ставте оці телефони приблизно коло вас, щоб ви могли мій голос чути. І ми зараз зайдемо і почнемо. І кожні наші медитації починають із диханням. І зрозумійте, що дихальні вправи – це є дихання, значить життя. То ми завжди починаємо так вдихатися дуже глибоко. Ви можете так само, якщо ви побажаєте, я хочу сказати, що коли ми ці медитації робимо, я завжди до цього ставлюся як молитва. Я з великою повагою, в мене завжди свічка є,
Я так само очищую свою сферу, щоб, наприклад, мої, як би сказати, гіди, мої духовні майстри прийшли і дали мені силу, розуміння, співчуття, щоб я міг це озвучити і дозволити, щоб ви це відчули і розширили ваші серця. Бо у розширенні сердець, то ми починаємо гоїти всесвіт і гоїти нашу землю. То давайте почнемо із дихальними вправами. І коли ви дихаєте, навчіться, як дихати духовно. Просто почніть дихати просто до, як найнижче ви можете зробити це. Вдихайте, як я казав, до живота. То вдихайте дуже глибоко. І щоб ви вдихали дуже глибоко, вдихайте любов, вдихайте спокій, вдихайте задоволення. Затримайте ваш подих і злегка, стиснувши губи, ви можете відпускати будь-які нерви, стрес, розчарування. І тоді знову, зробіть це знову, вдихіть беззастережну любов, почуття надії та блаженства. І затримайте, і видихніть будь-яку нерві, стрес, який ви, можливо, відчуваєте. Третій раз вдихніть розслаблення, глибоке відчуття спокою. І просто уявіть, що ви сягаєте своїм диханням до стоп ваших ніг. І ви видихаєте занепокоєння, осудження, темряву, яку могли тримати в вашому тілі. І так само знову вдихайте біле світло Творця. Видихайте будь-який стрес, чорноту у вашому тілу, у вашій енергії. І старайтеся думати і відчувати, заходити до вашого енергетичних центрів, зцілювати їх з вашим диханням, думаючи, що уявляєте, що, наприклад, Божа любов заходить, і дозволяти, щоб в який-небудь стрес відходить і йде назад до Творця. І так вдихайте і розширюйте ваші гланди, оце пініал, щоб ви більше бачили у духовних царств, більше розуміли. І тепер ми завжди робимо, де ми коріння ставимо, заземлення. То просто уявляйте, що ваші ноги починають рости, такі коріння, схожі на дуб. І вони починають рости так поволі, і тоді швидше, вони стають товщі і товщі, і вони йдуть довші і довші в глибину землі. І уявіть, що ці коріння починають сягати аж до середини землі. І вони тоді починають прикріплятися до середини землі. І просто скажіть мені і зрозуміть, що вони прикріпилися до середини землі, знаючи, і ви можете навіть і відчути це прикріплення. Ви таке відчуваєте, що ваша нога просто не може рухатися, бо вони так прикріплені до землі. І тепер уявіть, що ми стоїмо на вершині долини, і звідки відкривається такий чудовий пейзаж, теплий день. Вітер легенько віє по плечах. Ви відчуваєте позаду сонце, яке освітлює долину своїми теплими, життєдайними проміннями. І як ця сцена виглядає у вашій уяві? Може, ви бачите травичку, яка похиляється вітерцем. Може, є якась хмаринка вдалині, гори. Може, ви відчуваєте сонце ззаду. Слухайте, як шелестить травичка. Так, босими ногами, стоячи на травичку, що ви відчуваєте? І ми сьогодні дуже зацікавлені відправитися в таку пригоду. І ця пригода є, щоб відвідати ваше духовне царство. І це є подорож, це те, що є вашим правом.
Це є подорож назад додому, подорож назад до вашого чистого серця, подорож назад до безумовної любові. І ми прагнемо відчути цю любов. І ми вирушаємо в цю подорож зцілення нашого серця, тіла, розуму та душі. І ця подорож здійснюється з вашою повною підтримкою. Тому що гіпноз – це є просто самогіпноз. Це просто є керована медитація. Ви усе контролюєте, а я є тільки ваш гід. То вважайте мене гідом, якщо захочете. І тепер, коли б ми не робили цей гіпноз, то ви завжди будете чудове відчуття мати розслабленості, коли ви прокинетеся. І, будь ласка, запам'ятайте, що якщо ви чуєте шуми в кімнаті або за її межами, вони виникають природньо, вони вас ніяк не турбуватимуть, вони будуть текти крізь. Ви будете зосереджувати вашу увагу на мій голос. І мій голос ваш буде заспокоювати. То ви дивитеся на дно долини, і там є особлива така магічна будівля. І ця будівля дозволить вас перенести вас у глибокий стан самогіпнозу. До найглибшого і найбезпечного місця, де ви коли-небудь були, а потім ми піднімемося до ваших духовних царств. То давайте почнемо. І ви помічаєте доріжку, і вона веде вас до чарівної будівлі з вершини долини. І з кожним впевненим кроком ви подвоїте своє розслаблення. І ваші ноги торкаються травички, і ви відчуваєте їм якусь текстуру, коли ви плавно спускаєтеся. І ви робите ще один крок, і ви відчуваєте більше спокою, більше комфорту. І ви починаєте помічати, що все ваше тіло розслабляється. Ще один крок, і ви відчуваєте себе ще вдвічі більш розслабленим, оскільки розслаблення починає текти вас вниз від верхньої частини голови до пальців ніг. Знову ви робите ще один крок, і те, що ви вважали розслабленим станом, подвоюється ще більше і більше. І ви вітаєте це відчуття, і давно ви не відчували або були такими спокійними і мирними. І вдалині ви бачите цю будівлю, цю чарівну будівлю, і ви рушаєте почати рахувати ці кроки. Ці кроки, які необхідні, щоб досягти її. І з кожним підрахованим кроком, який ви в думки вимовляєте, ви вдвічі більше розслабляєтеся. То 1 – двічі розслабленіші, 2 – двічі розслабленіші, 3 – ще більш розслаблені, 4 – двічі розслабленіші, 5. І потихеньку цифри починають зникати, наче в тумані, вдалині. І ви відчуваєте, як ваше тіло просто пливе до цієї чарівної будівлі, повністю розслаблене і спокійне. І ви вже там. Чудово. Як ця будівля виглядає. Дозвольте, щоб ваша уява та відчуття розширилося. Уявляйте усе. Бо уява – це можливість, що ви більше розширилась особисто і духовно. Чи ви бачите відкриті ці двері? І з цікавістю, заглядаючи, ви помічаєте, що є 3 такі магічні ескалатори. Перший ескалатор дозволить вам розслабитися в 10 разів сильніше, ніж зараз. Другий ескалатор дозволить вам розслабитися в 100 разів більше, ніж зараз. А третій ескалатор перенесе вас у глибину ваших можливостей розслаблення, у 1000 разів глибше. Ви готові піти на першому ескалаторі? Добре. То дозвольте, щоб я приєднався з вами.
І ви бачите на ці знайомі поруччя ескалатора. Ви відчуваєте цю чорну гуму в руці, і вона починає повільно рухатися, цей ескалатор. Ви відчуваєте, як двигун починає нести вас у 10 разів глибше, ніж коли-небудь. І ви рухаєтеся повільно, м'яко, безпечно на цій рухомій сходинці. І ви йдете все в 10 разів глибше, ніж будь-коли розслаблено. І відчуйте, як плавно ви заглиблюєтеся. Як легко, як м'яко. І ви відчуваєте, як хвилі розслаблення стікають по вашому тілу. І це не вимагає жодних зусиль. І ми є на півдорозі. І вдалині ви бачите дно платформи цього ескалатора. І ви можете побачити вогники вгорі, що освітлюють цю ділянку. І вони починають поступово сосати, коли ми глибше входимо у цей розслаблений стан. І ми вже майже на місці. І тепер ми вже на місці. Чудово. Ви чудово справляєтеся. Тепер просто відчуйте, як це відчувати себе в 10 разів більш розслабленим, ніж будь-коли. Я дам вам декілька секунд, щоб ви насолодилися цим. І, будь ласка, запам'ятайте це відчуття у своїй підсвідомій пам'яті. Тепер праворуч ви бачите другий ескалатор. І на цьому ви зможете розслабитися в 100 разів глибше, ніж раніше. Чи ви готові піти? Дозвольте, щоб я пішов з вами. Тож тримайтеся за ці чорні гумові поруччя, оскільки ескалатор починає повільно і комфортно рухатися. І воно переміщує вас глибше і глибше. І ви повільно відчуваєте більшу хвилю розслаблення, що охоплює вас. Ваше обличчя стає дуже розслаблене. Ваші повіки стають ще більш пониклими, ніж раніше. І ваш рот може навіть відкритися, коли м'язи щелепи розслабляються. І ваші ноги стають все важчими і важчими. І зараз ми майже на півдорозі. Ви є у 100 разів глибше розслаблені, ніж будь-коли раніше. І ви бачите платформу. І ми без будь-яких зусиль плавно переходимо в цей глибокий стан комфорту, спокою, де немає про що думати. І просто зверніть увагу, як повільно ми наближаємося до цієї платформи. Ви досягаєте вже її. І відчуйте себе більш ніж у 100 разів глибше розслабленим. І просто зосереджуйтеся на цей стан, де ви 100 разів глибше розслаблені. Насолодіться цим відчуттям на мить. Дозвольте цьому почуттю протікати по вашому тілу, залишаючи вас повністю розслабленим. І я дам вам хвилиночку, щоб ви відчули, що таке 100 разів глибше розслаблення. І прошу, згадайте це відчуття у своїй підсвідомій пам'яті. Просто насолоджуйтеся цим відчуттям абсолютного розслаблення. Тепер перед вами ще один ескалатор. Останній, третій, який перенесе вас у 1000 разів глибше розслабленіше. Ви будете в 1000 разів спокійніші, ніж зараз. І це справжній фундамент вашої здатності розслаблятися. Дозвольте, щоб я приєднався з вами. Отже, хапайтеся за гумові поруччя
Відчуйте, як ескалатор починає рухатися автоматично. Воно веде вас у 1000 разів глибше, ніж зараз. Почуйте, як техніка тихо працює, і воно переміщає вас глибше, ніж будь-коли раніше. І ви рухаєтеся все глибше і глибше, впевнено, безпечно і тихо. Ви рухаєтеся глибше, ніж будь-коли раніше, все глибше і глибше. І ми щойно пройшли половину шляху. І ви йдете глибше, ніж будь-коли раніше. І ескалатор несе вас без будь-яких зусиль, просто розхойдуючи ваше тіло м'яко, безпечно, глибше і розслаблено. І ми нарешті можете побачити дно цієї платформи. І ви вражені, скільки глибше ви спустилися. І за мить ми дійдемо на головну платформу 1000 разів глибше, ніж будь-коли. І просто пам'ятайте, що ви все ще зможете дуже легко почути мій голос. І ми вже тут, в найглибшому стані, в якому коли-небудь ви були. І ви зрозумієте, що я нічого не зробив, це ви все зробили самі. Ви дозволили, щоб ваше тіло рослося. І тепер з кожним дихом, який ви робите, ви будете заглиблюватися ще більше і більше, ще глибше і глибше. І дозвольте мені дати вам кілька секунд, щоб ви відчули цей чудовий стан і запам'ятали його у вашій підсвідомій пам'яті. Добре. Ви чудово справляєтеся. Тепер, щоб ми перейшли в духовні царства, ви спершу опуститеся в цей глибокий стан розслаблення, до найглибшого, в якому ви коли-небудь були. І ваше фізичне тіло і свідомий розум залишаться тут у цьому стані, а ваше вище «я» або ваша підсвідомість без будь-яких зусиль підніметься до духовних царств. То я б хотів, щоб ви почали зосереджуватися на своєму диханні. Тепер зробіть глибокий вдих і продовжуйте уявляти, що з кожним видихом ви починаєте створювати золотисто-білі нитки світла Творця, Божого світла. І ці нитки стають все товщими і товщими, і вони перетворюються на золоті мотузки любові. І вони огортають ваше фізичне тіло і свідомий розум. І вони продовжують обертатися і обертатися, забезпечуючи вашому тілу зручне місце для відпочинку. І в цьому чарівному коконі немає жодних хвилювань, немає стресів. Ваше тіло просто пливе в це міні-святилище, де воно буде відпочивати в повному спокої, охоплено цими нитками любові. І таке відчуття, ніби ви лежите на розкішному центрі землі, на розкішному матрасі, перепрошую, з неймовірними м'якими простирадлами. Ну, нехай ці нитки продовжують вниз і вниз до центру землі. І це є нитки любові. І вони звиваючись до тих пір, поки вони не обгорнуть центру землі. А потім вони повертаються і прикріпляють ваш кокон до земної частоти. І в цьому коконі нехай ваше его, свідомий розум і фізичне я просто лежить і відпочиває, поки ми продовжуємо нашу подорож. Добре, коли ви лежите в цьому коконі, ви помічаєте, що біля вашого кокона чарівним чином з'являється хмаринка. І у цей час ви відчуваєте, як ваше вище я повільно відчаровується від вашого фізичного тіла. І тепер ви дивитеся на себе в коконі, ви посилаєте своєму фізичному тілу і свідомому розуму любов. Ви дозволяєте своєму вищому я набувати досвіду, вчитися і рости. То дозвольте вашому вищому я просто лежати на цій чарівній хмаринці
І не хвилюйтеся, воно отримує вас без будь-яких зусиль. Просто повністю розслабтеся на цій хмаринці. І ця хмара наче магічна, бо вона знає, куди саме вас нести. То зараз я порахую від 1 до 10. І коли ви почуєте цифру 10, ви опинитеся в духовному царстві. 1. Ваша хмара рухається все вище і вище. І вдалині ви бачите своє фізичне тіло і подумки посилаєте йому або їй любов. 2. Ви стаєте все легшими і легшими. Ви рухаєтеся прямо вгору, повз ваш кокон, звільняючись від тяжкості свого фізичного тіла. 3. Ви починаєте розширюватися. Ваш розум наповнюється новими думками, рухаючись в нескінченність. 4. Ви звільняєтесь від будь-яких обмежень, що заважають вам досягти своєї величі чи вашого потенціалу. 5. Ви є на півдорозі. Ви вражені новими знаннями, новими думками, які приходять, новими усвідомленнями, новим розумінням, що просочується у ваш розум. 6. Ви стаєте все легшими і легшими, і ви рухаєтеся все вище і вище, набираючись неймовірну швидкість. 7. Цей тяг безумовної любові несе вашу хмаринку до місця призначення. Ви починаєте відчувати, яка енергія любові просто всередині, яка зростає всередині нас. І 8. Ви усвідомлюєте любов, яку залишили в тілі, але вже нове почуття любові прокидається в душі. Любов до всього творіння піднімає вас все вище і вище до вашого призначення. І 9. Ми вже майже на місці. Відчуйте позитивну енергію, просто відчуйте всю цю любов, яка чекає тут саме на вас. І 10. Ви є на місці. І будьте там. І зупиніться на мить, і просто відчуйте всю любов і світло, які є у всесвіті, тільки для вас. І тут немає жодного осуду, лише повне прийняття з любов'ю того, ким ви є, таким, яким ви є насправді. І немає меж любові, знання, мудрості чи усвідомлення, які доступні в цьому місці. Тож зупиніться на мить і усвідомте всю цю безумовну любов, яку Всесвіт відчує до вас тут. Лише до вас просто зараз, просто тому, що ви є. І дозвольте мені дати вам хвилиночку, щоб ви відчули це абсолютно дивовижне відчуття безумовної любові та неосудності. То коли ми приходимо до духовних царств, ми завжди робимо маленьку таку молитву. Любі Творче, ми просимо, щоб ваше світло і любов завжди оточувало і оберігало нас. Ми просимо, щоб зараз між нами та найвищими рівнями любові та мудрості був встановлений чіткий і відкритий канал спілкування. І щоб уся інформація, яку ми отримуємо, була для загального блага для всіх зацікавлених. Дякую. То тепер я хочу, щоб ми уявляли, почніть уявляти, щоб золота нитка Бога або світла Творця, і що воно виходить із вашого серця. І я хочу, щоб воно закрутилося в мотузку. І створіть ласо, і почніть розмахувати ним над головою. І тепер з'єднайте ваше ласо з моїм ласо і всіми учасниками нашої групи.
І тоді киньте його, щоб воно чарівним чином з'єдналося з джерелом, з Творцем. І просто зрозуміть це відчуття. І дозвольте це відчуття, що ви з'єднані з Всесвітом. І тепер візьміть другий кінець і почніть крутити його і прив'яжіть його до частоти землі. І ви так тоді відразу з'єднуєтеся з землею. І відчуйте, як ви з'єднані. І тепер дозвольте, щоб це світло Творця заходило просто через ваші енергетичну душу, енергетичні сфери. Воно буде заходити, дозвольте, щоб воно заходило і просто розширювалося добробутом, щоб оці білі, золоті відчуття любові проходило через всі ваші чакри, всі ваші енергетичні центри. Якщо у вас якась темрява, то відсилайте його до Творця, щоб ви 100% відчували це біле любов у вашому енергетичному полі. І давайте ще зробимо одну мотузку ще. І цю мотузку, так як ласо, з'єднуйтеся всіми в нашій групі, такі, які ми зараз подорожуємо. І так само з'єднаємо цю золоту мотузку Творця, любові, і будемо посилати як ласо, з'єднуючи із всіми засновниками храму Божественності. І тоді кинемо до храму Божественності. І подорожуємо по цій нитці любові. І щоб ми всі тут були перед храмом Божественності. І що ви бачите? Відчуйте цю будову, це відчуття любові, це відчуття, де ви знаходитеся тепер. То я так з'єднав вас всіх у групі. І це є магічна будівля, яка є охоронена Архангелом Михаїлом. Тут знаходиться Архангел Юр'єл, Рафаел і так само Гавріїл. І відразу я відчуваю Гавріїл просто при дверях. Якщо ви можете відчути його любов, він запрошує нас всередину. Я посилаю енергію до людей, які просто не можуть зайти самі. Може, у вас уява не працює, може, ваше серце не дозволяє. То я дозволяю, щоб ви розширили серце, щоб просто працювати в цій уяві. І відчуйте, як ви заходите так легко. І зайшовши, ми просто є приємно вражені, скільки світла в цьому місці. І рухаються ангели своїх клопотань, своїй роботі. І роботу вони роблять просто як з усмішкою, з легкістю. І таке відчуття, що вони попросили, що всі ваші, вони хочуть, так як піджак, щоб ви зняли всі ваші клопоти, всі ваші проблеми і залишили їм. Вони це заберуть, пошлють до Творця. То просто відчуйте, що ви як піджак знімаєте всі ваші, як би сказати, турботи в душі, всі ваші переживання.
І ви стаєте все легшими і легшими. І мені так підказують, що вони мусять попрацювати над вашими мозгами, що ви багато занурюєтеся у проблеми повсякденного життя. І дозвольте, що вони очищили ваш інтелект. Просто забрати всі клопоти, всі проблеми, де ви мозок такий стресу. Відчуйте цю легкість. Ви починаєте заглиблюватися вашим диханням ще глибше і глибше. Дозволяйте, щоб оця уява працювала, щоб ви відчували, як вони працюють. І ви можете навіть почути мурашки по шкірі, або теплість, або навіть трошки такий холодок, який повіває, якби легенький вітерець по тілу. Ви заспокоїтеся цілком, розслабляєтесь у цьому відчуттю. І відчуття так само, що ви просто, тут я відчуття маю, що ви просто майже як такі якби в медитаційній, давайте зараз зайдемо до цієї медитаційної кімнати. Заходимо всі разом. Свічки висять, легкість. Архангел Рафаїл передає всім таке відчуття оздоровлення. То відчуйте це оздоровлена енергія, яка працює від нього. Може, ви щось лікуєте в вашому фізичному тілі, яке потребує його увагу. То дозвольте, щоб ці енергії просто туди заходили і очищували це місце, щоб ці клітини працювали, ваші, оздоровлюючи вас. І ви відчуваєте, що ви заглиблюєтеся ще глибше і глибше. І відчуття починають розвиватися, картинки починають більше приходити до вас. Таке відчуваю, що ви получаєте якийсь одяг, може вони вас переодягають в який легший одяг. Таке відчуття так само, може ви получили перстень або щось таке, щоб ви розвивалися духовно. І вони працюють знімати всіляку нервість у вашому духовному просторі. Очищуєте ваше духовне тіло, ваші енергії.
І це дуже так цікаво. Я б сказав, це. Я бачу, як творець, просто творець заходить тут і майже як з блискавкою посилає енергії до вас і вашого кожного серця. І ви є з'єднані із Творцем, і ви є з'єднані з кожним учасником цієї групи, де ваші серця розвивають інших учасників, і серця, як блискавка, іде до Творця. Відчуйте силу Творця. Ваше серце розвивається, відчування любові розширюється. Ви відчуваєте, що ви більше інформації получаєте. Ви стаєте більше чутливими і маєте більше відчуття співчуття. І в співчутті є сила. Це є такий дуже розвинутий метафізичний яка практика, які вони мені показують, де вони просто посилають до серця інформації це для розвитку, для розширення. Я це ніколи не бачив перед тим. Це для деяких вам буде відчуття, як би сказати, така, як хірургія для серця, щоб попрацювати над вашим серцем. І воно очищує серце і блокує також місця, які не прихильні для вашого розвитку. Воно розширює серце. І так само Архангел Юрієл зараз прийшов, щоб ви отримали розуміння цієї практики відносно серця. Щоб ви зрозуміли, що ви були, вас вибрали, щоб тут прийти, вас вибрали, щоб ви це відчули, вас вибрали, щоб ви розширили ваші серця. І щоб ваш мозок міг це зрозуміти, що ви це дозволили. І мені підказують так, що щоб ви вірили, що це було, вони зараз вам дають знимку чогось, щось ви побачите в наступні від 3 до 7 днів. Наступних 3 до 7 днів ви зараз побачите якусь фотку, якби в умі вони вам посилають, і це ви тоді будете бачити у вашому усвідомленню житті. Наступні 3 до 7 днів – це є підкреслення, що ви перейшли цю, як би сказати, духовну хірургію, духовне розвиття вашого серця. Щоб ми розширювали серце, ми маємо розвивати і відчувати ці енергії. Наші серця так підказують, що наші серця не можуть так розширюватися, бо ми живемо у такому обмеженні наших думок, обмеженні наших здібностей. І ми самі себе обмежуємо. Відчуйте, як ваші серця стають все легшими і легшими.
Відчуйте, як ваші серця розширюється любов. І таке відчуття це показало мені, що такий камінь рубій, якщо це вам потрібно, у кожного з вас є ангел-провідник, який може це поставити у ваше серце, щоб ваше серце розвивалося і розширювалося. І відразу так само відчуття від Архангела Рафаїла, що ви так само можете отримати цей духовний зелений камінь Емералд. Це дозволяє цей зелений камінь, щоб ви оздоровлювали ваш духовний і тілесне відчуття. Таке відчуття знову, що діамант йде вам в третє око. Ці, які ще не відкрили своє третє око, це дозволить вам відкрити ваше третє око. І ваш ангел-провідник, який з вами тепер, дозволить це зробити. Відчуйте цю любов, коли вони це вам дають і ставлять вам ваше третє око. І може вони так підказують, може голова буде боліти трошки, але ви відчуєте цю таке розширення, цю любов, це знання, ця мудрість, яке дозволить вам відчути це. І так само це дозволяє, що ви будете мати можливість слухати, і ви будете вібраційно слухати слова істини, слова правди, яке буде вас спонукати до добрих, доброї поведінки, добрих робіт, які ви можете робити. Я прошу так само, щоб ангели білого світла з'єдналися з нами. Відчуваю, що у вас так само, деяких вас ви маєте травми. І ангели білого світла можуть своєю п'ятою сіткою, такою сіткою, вони мають знімання травм, з'єднатися і просто так всі травми відтягувати від вашого духовного тіла. То дозвольте, щоб вони забрали усі травми від вас і послали ці травми до світла Творця, щоб вони там згасали. Я так приєднуюся і тягну цю сітку з ними. І бачать, як ця сітка ловить всі ці травми, ці негаразди, занепокоєння від вас. Очищує ваші духовні простори. Ми збираємо ці травми, вони в сітку. Я прошу їх, щоб вони супроводили це до світла Творця. Щоб ці травми ніколи вас не турбували. Щоб ви навіть більше пам'яті про цих травм не мали. Щоб ваше енергетичне тіло до цих травм не рухалося, не спонукало, не пам'ятало ці травми зовсім. Щоб ці травми були якби в далекій пам'яті. І ваше тіло таке відчувається освітлене. Це як новий город, де ви тільки що посапали родючий чорнозем, то дозвольте, щоб вони так як нові оці квіти поставили в город, у ваш город, вашого енергетичного поля, квіти духовного розвитку.
І ці квіти всілякого кольору. Для тих, кому треба, святий Жермен прийшов, щоб освітлювати і очищувати вас фіолетовим вогнем. Відчуйте це фіолетове вогонь, яке освітлює і очищує вас, трансмутує всі негаразди, всі незанепокоєння. Він їх тоді збирає і посилає до світла Творця. Це є вогонь, який є оздоровлюючий. І зараз чомусь таке відчуття жовтого вогню, золотистого вогню, який зараз починає працювати над всіх нас. І відчуйте, як оцей золотий вогонь, який підключений до Творця, просто працює над вашим тілом. І тоді я так відчув, що ви як зараз, як немовля, прийшло нове немовля, може, як і це така знимка, як маленький Ісус, ви самі, як Ісус, стали таким немовлям, які зацікавлені, розширені, як це маленьке духовне дитя. Відчуйте цю наївність, цю зацікавленість, це таке, цю легкість. Це як обновлення вашого духовного простору. Зараз я так відчуваю, що прийшла як Божа Матір, а тоді розмножилася на Матір з Всесвіту, щоб обняти всіх вас у її обіймах. Вона обнімає вас, вона підтримує вас, вона подає материнську любов. Для вашого розвитку, для вашого укріплення, для вашого розуміння. Відчуйте, якій любов'ю оземлено. Воно оземлено з природою землі. Воно очищено. Воно підтримує вас у ваших вчинках.
Добре. М. Ангели зараз приходять із свічкою до вас. І в кожній світі, як ви добре подивитеся, ви можете бачити навіть ваше майбутнє. Ця свічка так само є підтримка, прикреслення, що ми всі разом. Свічка освітлює вас так само. Коли ви відчуєте, побачите свічку і зазирнете в свічку, ви можете так само пригадати ці відчуття заспокоєння та розширення ваших сердець у цій медитації. І ці відчуття відразу спонукають і розширюють вас знову у цій медитації. Розширюють ваші серця, очищують ваші духовні сфери і дадуть вам таке полегшення, заземлення і зрозуміння, і відповідь до ваших питань. Чую таку музику вдалині. Вони вас так піднімають з цієї медитативної, підтримують. Ви маєте можливість так само з ними поплакати, з їх запитати. Якщо ви маєте питання, яке ви не можете отримати відповідь, це цей раз попросити цього провідника на відповідь до ваших запитань. Задавайте запитання. Ці наші ангели-провідники нас зараз обнімають. Відчуйте їхню любов. Вони зараз нас супроводжують від цієї медитаційної кімнати, і ми так проходимо коло це дерева життя. І в цьому дереву житті, наприклад, вони вам дають таку гілку із листями цього дерева життя. Щоб ви відчули це дерево життя, ви відчули цю природу, цю любов від Всесвіту. І декілька з вас тут получає таке коло на голову ставлять, так як корону. І це коло є коло життя. Я це не розумію цілком, воно таке геометричне, як би сказати, розширення, які ви особисто заслужили в цей час, то деякі з вас получають це коло життя. Дозвольте, щоб воно приходило через вашу душевну сферу, очищуючи її, оздоровлюючи її, обмножуючи її. Такі херувими так само маленькі приходять вам подарки давати. Не знаю, що в вашій торбинці, але вони кожному з вас дають маленьку торбинку з подарками. Не знаю, що воно в ньому є. Кожна людина має особисту торбинку. І торбинка має такі, вони зав'язані такими хорошими нитками. Можете відкрити це, коли ви забажаєте, коли ви хочете відчути цю любов і відчуття вищих сфер. Дякую всім вам, нашим духовним майстрам, які нас супроводжували сьогодні.
у цій медитації. Дякую Архангелу Юріїлі, Рафаєлі, Святого Жермейн, що прийшли, Творцю, і дякую Матір Всесвіту, що прийшла обороняти нас і любити нас в цій медитації. То зараз ми будемо сходити із храму Божественності, і ми будемо залишати храм, і на рахунок 5 ми поєднуємо наше ефірне або високе Я із нашим фізичним тілом у нашому коконі. То давайте віддаляємося від храму 1, ми рухаємося все нижче і нижче, і відчуття безумовної любові, неосуду зменшується. 2, ми все нижче і нижче опускаємося, все нижче і нижче, ми стаємо дедалі важчими і важчими, і ми починаємо відчувати тяжкість земних царств. І 3, ми бачимо кокон у своєму полі зору, кокон дуже близько, все ближче і ближче. І 4, ми просто над нашим коконом. І тепер ми готові об'єднатися з нашим свідомим розумом і фізичним тілом. І 5, ми повернулися в наш кокон повністю. То дайте собі хвилиночку, що ви інтегрували оце зцілення, розвиток духовності, мудрість, знання, які ви отримали в духовних царств, у своє фізичне тіло та свідомий розум. І тепер ми збираємося повертати назад до повної усвідомленості. І коли ви схочете повернутися до повного усвідомлення, ви порахуєте самі від 10 до 1, на рахунок 1 і не раніше. Ви глибоко вдихнете, відкриєте очі і повністю вийдете з самогіпнозу. Ви будете почувати повністю усвідомленим, чудово у всіх відношеннях, крім того, оскільки це повністю під вашим контролем, ви маєте право прийняти всю мудрість, зцілення та знання, які ви отримали в духовному царстві, або нехтувати тим, що не служить вашому найбільшому благу, або не відповідає вашій меті. То ми починаємо віддалятися від кокона. 10, ви починаєте прокидатися. 9, ви прокидаєтеся все більше і більше. 8, ви починаєте усвідомлювати своє тіло, ваше фізичне тіло, ваші пальці, руки і ноги починають ворушитися. 7, ви починаєте відчувати, що ваше тіло набирає енергії. 6, ваша свідомість починає прокидатися. 5, ви відчуваєте кімнату, те місце, де ви знаходитесь. 4, ви починаєте чути звуки в кімнаті, або звуки поза кімнатою. 3, ви починаєте усвідомлювати, що ви перебуваєте тут і зараз. 2, ми майже повністю піднялися. І 1, ви повністю прокинулися. Ви почуваєте чудово. Ви можете відкрити очі і виходите з самогіпнозу. Ви відчуваєте себе повністю свідомим і чудовим. Вау! Скільки почуттів, скільки відчуттів. Це неймовірно навіть зрозуміти, що було. Мені навіть і тяжко зрозуміти це, що було у цій групі, тому що я сам не вірю, як це все було і розвивалося. Якщо дозволю зараз, щоб ви виходили помаленьку з вашої медитації. Прошу, напишіть, як це було, напишіть відгуки відносно цього. І якщо ви забажаєте, зараз пошукаю і поставлю в телеграм-каналі, я можу вийти і
і ми можемо більше це дискутувати, що було у цій медитації. То давайте я зараз, якщо ви не маєте доступ до мого каналу в Телеграмі, я попрошу всіх вас, якщо ви хочете, я буду на Телеграмі, і ми можемо тоді це наживо у гуртом дискутувати, тому що у YouTube тут нема можливості, щоб ви зі мною спілкувалися, як це вийшло, що це вийшло, і які були у відчуття. І я вам додатково розкажу, що ще я бачив, бо там були інші приходили майстри, які я цілком не зрозумів, і я старався зрозуміти, хто вони є для цього розширення. То прошу, добавте Телеграм і до моєї групи на Телеграм. Якщо ви не є учасниками, то швиденько запишіться на Телеграм. Так само, якщо ви хочете дати маленький донат до цього, це поможе для розвитку мого каналу, і ми були б дуже вдячні. А тепер я заходжу тоді в Телеграм. Бажаю вам ті, які з'єдналися, які дійсно ви маєте ще поспати, чи як відходити так помаленьку від медитації, то просто дякую за вашу участь, ваше зацікавлення, за це, що ви взяли участь у цій медитації. Я вас всіх поважаю і люблю. І я зараз закриваю медитацію. Бажаю вам всім хорошого дня, хороших вихідних, щоб були спокійні ночі, і щоб так само ви жили під надійним покриттям ЗСУ, але краще би було б, якби зупинилися всі ці напади на Україну і зупинилася ця війна. То бажаю вам всім хорошого дня, спокій і милосердя.